Репортери, кореспонденти, редактори – люди, які щоденно допомагають бути у центрі інформподій. Вони працюють цілодобово, за різних погодних умов, на різних локаціях. З професійним святом криворізьких медійників сьогодні привітали у мерії. Ми вас бачимо, своїх помічників. Знаєте, це дуже така почесна місія – доносити до людей неупереджено, правдиво. Доносити так, щоб людина мала можливість сама сформувати свою точку зору. Не просто професія, це стиль життя, в один голос кажуть журналісти. Я працюю 8 років і виключно на Родані, тому, власне, це моє перше основне місце роботи, яке дало мені старт, власне, в журналістиці. Як і в кожній професії, є свої мінуси, є свої плюси, але це дійсно та професія, яка вважається мені дуже творчою, дуже класною, дуже крутою. Мені здається, що це певний ритм життя, це навіть стиль життя, тому що журналістика не має графіку, немає режиму. Криворізькі медійники за свою роботу сьогодні отримали відзнаки та грамоти. Серед найкращих назвали і рудановців. Відзнаку за заслуги перед містом другого ступеня отримав наш досвідчений колега. Рудана неодноразово відзначалась в Україні як краща телерадіокампанія. Тут завжди були запроваджені високі вимоги до професіоналізму співробітників. Цьогоріч Національна спілка журналістів України відзначає 60-річчя. 20 років криворізьку організацію НСЖУ очолює Людмила Ціміргалєєва. Сьогодні вона отримала найвищу міську відзнаку. Каже, професія журналіста не має пенсійного віку. В якому б ти не був віці, коли ти вже і навіть не працюєш на посаді, такі колеги, які вже давно перебувають на пенсії, але ми з професією не перебуваємо ніяких стосунків. Я хочу сказати, що наша організація найбільш потужна в області за кількістю, і хай мене всі простять, але я скажу, що і по діяльності наша організація являється показовою. Сьогодні вітаннями і побажаннями гострого слова ділилися між собою усі колеги-журналісти. Та головна нагорода у професії медійників – зацікавлена глядацько-читацька аудиторія та рішення, знайдені завдяки роботі журналіста. У нас настільки сьогодні неспокійний, немирний час, що слово, зброя, яке якщо впаде, ну щоб не було як сірник. Тому виваженості, мудрості, милосердя, ну і миру нам усім. Олена Павловець, Юлія Вітряк, Борис Торохтій. Цей день.